З початку року змінено призначення окремих видів соціальних послуг. І фахівці сфери соцзахисту прогнозують збільшення розміру субсидій. З подробицями Ірина Терлюк. З 1 січня змінився розмір допомоги на дітей, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. Тимчасова допомога на дітей, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, надається в розмірі, що складає різницю 50% дитини відповідного віку та совокупним середньомісячним совокупним доходом сім'ї на кожного члена сім'ї за попередніх 6 місяців. Прожитковий мінімум для дітей до 6 років тепер становить 1167 гривень, для дітей до 17 років – 1468 гривень. Для працездатних осіб прожитковий мінімум – 1358 гривень, для непрацездатних – 1074. У департаменті соцзахисту обласної адміністрації кажуть, що у січні середній розмір субсидії становив 1700 гривень, а у лютому може зрости до 1900. Протягом січня жителям області нарахували в субсидій на 400 мільйонів гривень. За лютий прогнозують надати субсидій на 500 мільйонів. За 2015 рік нараховано субсидій було, літній період – і частина опалювального періоду – це понад мільярд гривень. Якщо порівняти з 2014 роком, то всі вартість субсидій чи відшкодування субсидій громадянам становило понад 40 мільйонів гривень. Перерахунок на наступні 12 місяців здійснюватимуть у травні. Вадим Боярський також наголосив, що використовувати усю субсидію не обов'язково. Нею можна буде скористатися пізніше. Хочу сказати і звернути увагу громадян, що і спростувати один з міфів, що потрібно використовувати всю субсидію. Це далеко не так, це зовсім не так. Потрібно використовувати стільки природнього газу чи житлово-комунальних послуг, скільки потрібно для житла. Тобто, щоб була нормальна температура проживання, там, чи використання води, чи іншої житлово-комунальної послуги. Разом з тим, зекономлена субсидія, вона залишається на рахунку заявника і використовується для розрахунку житлово-комунальних послуг в наступні періоди, в тому числі оплати обов'язкової плати заявника. Якщо сума зекономленої субсидії перевищує обов'язкову плату чи дорівнює обов'язковій платі, то на наступний місяць ця обов'язкова плата не платиться.